целый путь. Какие на целый путь? Маяк. Маяк? Маяки. Маяки? Десять минут ще перекур. Так, і так, заправочка ВОХ, населений пункт, як сказав. Маяки. Мироновка рулить. Одно 11 число. Ми в Катронці Одеської області. Як бачимо, веселі гості в місті трошки підотклеїлись, нічого. Зупинений працівниками ДАІ Умані, і то за перевищення скоростного режиму. Да, я дійсно порушив, щоб не писали там в коментарях, що їхав ночі, наклейки не було видно, ніхто не зупиняв. Була трохи провокація з мого боку, але тим не більше, що працівник ДАІ так і не звернув уваги на мій номер. Ну таке, будемо виїжджати. Побачив, як по дню буде це все діло. Да, хотілося б теж що додати. Таможню з даною наклейкою вночі пройшов без проблем. Єдине, що таможенник сказав, що номера немає, на що відповів, номер є, можу назвати, назвав йому номер. Тобто без питань пройшов таможню при даній наклейці на номерах. Ну, промо чи провоакція проходить нормально. Побачимо, як буде дорога назад по дню. Всьому.